помітили ви реформу освіти? Щось змінилось? Ні, не знаю. Вперше чую про реформу освіти. Поки що нічого не змінилось. Зараз, згідно реформи в освіті, планується нова українська школа, де буде окремий індивідуальний підхід, буде зовсім змінена система освіти, і це буде позитивно впливати на розвиток особистості. Тому сподіваємося, що все буде добре, віримо. Судячи з того, що я вже чула про нову навчальну програму, нова українська школа, то батьки не дуже задоволені. Коли держава начебто виділяє на дитину 7 тисяч гривень, а по факту якби тільки парти завезли в перший клас, то ну, не вірю я, що на одну дитину парта коштує 7 тисяч. Оцінки не виставляються, діти мають максимум можливостей для розвитку своєї творчості. Не оцінюються, оцінюються добре, там краще. Що змінилось? Ну, то, що з першого класу не задають домашні уроки, не задавали, не оцінювали, то, що дитина хоче йти в школу. В нього є велике бажання до школи йти. У нас все в школі, государство або город, я не знаю, все зроблено. Ніяких поборів, все отлично. Да? Тому нас все устраивает, поки ми довольні.